Днями ми відзначаємо 72-гу річницю визволення Миколаївщини від нацистської навали. За часів перебування на нашій землі окупантами було вбито більше 105 тисяч мирних мешканців. Більше 60 тисяч силомиць вигнано до Німеччини. В 1945 році Міжнародний військовий трибунал засудив і виніс вирок катам. Втім, мало хто знає з сучасних миколаївців, що в січні 2016 року 70 років виповнилося відтоді, як в Миколаєві відбувся один з гучних судових процесів – «Миколаївський Нюрнберг». Так назвали свою книгу миколаївські автори Євген та Кирило Горбурови. Вона, книга ця була презентована нещодавно, і в ній досконало досліджений цей судовий процес. Деякі сторінки книги ми пропонуємо перегорнути і вам. В березні 1944 року, утікаючи з Миколаєва, до якого мали увійти війська Червоної армії, генерал-лейтенант германської армії, комендант Герман Вінклер, наказав буквально стерти з мапи місто, в якому майже три роки нацисти встановлювали свій порядок. Миколаїв палав. В огні був і театр імені Чкалова, нині академічний художній російський драмтеатр. Його генерал також наказав зруйнувати. А вже за два роки в приміщенні відновленого театру той же Вінклер і з ним група колишніх німецьких військових предстали перед трибуналом за злочини під час окупації на території області. Сьогодні глядачі театру навіть не здогадуються, які історичні події відбувалися в цих стінах 70 років тому. 10 января 1946 року в 11 часов дня почалось утреннє судебне засідання. На скам'ї підсудимих було 9 воєнних преступників, воєнопленних, от в званнях від генерал-лейтенанта до обер-ефрейтора. Проводило засідання Одеський воєнний трибунал. У підготовці процесу були задіяні чималі слідчі, оперативні, прокурорські, військові сили. За місяць було допитано більше 100 свідків. Вивчено акти спеціальних комісій, які по показаннях місцевих жителів займалися ексгумацією могил, мест масових захоронень жертв окупантів. Це все актувалося, оставлялись акти. В книгі «Миколаївський Нюрнберг» ми привели 13-й випуск такого збірника, який був іздан в 1945 році, і там приводиться 6 актів о зверствах німців на Миколаївській землі. Історики відзначають, що судовий процес відбувався у відповідності до вимог законодавства, що діяло на той час. Кожному з 9 підсудних були надані захисники з Одеської колегії адвокатів. Лише один з німців відмовився. В перший день відкритого судового засідання зал був вщент заповнений. Присутні 600 чоловік з обласного центру і районів. Посещення процесу осуществлялось строго по заранее подготовленным припускам. Вот я вам покажу уникальный сохранившийся до наших дней спецпропуск. Он выдан был некой товарищей Ермаковой на посещение заседания трибунала 12 января 1946. З 10 по 17 січня – тиждень наведення жахливих цифр, фактів, спогадів, свідків. Не кожен з присутніх в залі міг стримати емоції і витримати психологічно описи масових страт і знущань над мирними мешканцями і військовополоненими. Подробиці кожного дня процесу публікувалися в місцевій пресі, фіксувалися на фото та кіноплівку. З допиту колишнього начальника поліції підсудного Санднера. С какой целью вами были расстреляны в апреле 1942 года 20 врачей и 22 члена их семей? И почему врачи? Мы должны были убрать интеллигенцию. Она мешала использовать народ в необходимых командованию целях. С допыту фельдфебеля полевой жандармерии Берга. Около Бендер мы за один день расстреляли 16 тысяч мирных жителей. Работать было тяжело, пулеметы перегревались. С показаний свідка Гапона, мешканця Баштанки. В 1943 году, в апреле, появившиеся в Баштанке части СД массово арестовывали украинцев. Свыше 150 человек мирных жителей были вывезены в село Каменоломку и расстреляны. В 1941 в селе Доброе уничтожено 500 евреев. 12 січня на ранковому засіданні генерал Вінклер заявив, що всі, хто сидить зараз на лаві підсудних, винні перед мирними громадянами. Згідно з планами Верховного командування, Україна мала увійти до складу Німеччини як додаткова сировинна база.
За наказом коменданта Миколаєва Вінклера, насильно на каторгу було вигнано майже 70 тисяч миколаївців. Всіх небажаючих розстрілювали. Ті, хто пристав перед трибуналом обвиняємих, вони просили о снисхожденні, вони признали всі свою вину, за исключением двоих, які перевели стрілки на вищее воєнне руководство і мотивували тим, що вони виконували прикази вбивати. А не могли поступить иначе в соответствии с воинским уставом. Вирок нацистам було винесено 17 січня 1946 року. Сімох засуджено до смертної кари, двох – до 20 років каторги. Вже ввечері цього ж дня в присутності 70 тисяч миколаївців і мешканців прилеглих районів на Базарній площі, нині це перехрестя проспекту Центрального і вулиці Соборної, вирок було виконано. Почему на базарной площади? Что здесь во время оккупации немцы и казнили патриотов, подпольщиков. Они казнили здесь жителей города Николаева, заложников. Поэтому символично, что и приговор над ними был произведен непосредственно в этом месте. Такі показові судові процеси відбувалися і в інших містах колишнього СРСР. Відомості про миколаївську справу зберігаються нині в обласній бібліотеці, державному архіві. Втім, ці гучні історичні події 70-річної давнини присвячено всього кілька статей істориків. Каталізатором публікації книги Євгена та Кирила Горбурових «Миколаївський Нюрнберг» став факт переведення в Німеччині вперше за останні 70 років книги Гітлера «Майн Кампф» коричневої біблії націонал-соціалізму. В книзі миколаївських дослідників детально описано, до чого можуть призвести намагання погратися у війну. Тісний зв'язок між злочином і покаранням залишається актуальним.